Мене звати Олександр Телюк, я керівник кіноархіву Довженко-центру. Центр Довженка розпочалася в 1994 році. Тоді була створена організаційна інституційна ця організація. Вона була створена досторіччя з дня народження Олександра Петровича Довженка. Все, як у нас ведеться в українському кіно, називається на честь Довженка. І центр також назвали на честь Довженка. На той час це була кінокопіювальна фабрика, тобто її функція була в тому, щоб просто друкувати плівки для різних кінотеатрів. На той час ще Радянського Союзу, бо кінокопіювальна фабрика має дуже довгу історію. І виникла ідея створити на базі цієї фабрики сучасний центр, архів, тому що в Україні не було тоді на той момент свого національного кіноархіву. Основне, що ми зберігаємо, це фільми, це якби наше найбільше багатство. У нас дуже багато, 9 тисяч номінувань кінофільмів зберігається, це українські і деякі фільми світової кінокласики. Зараз ви оце на складі вихідних матеріалів. Тобто це самий такий цінний матеріал, те, з чого створюють фільм. Тому буде вихідний матеріал, позитивних копій може бути 10-20, і вони будуть на фестивалях, вони будуть в прокаті ще десь. Моє прізвище Симпанова Ніна Михайлівна, я працюю завідувачем фільмофонду в Національному центрі з дня його створення. З 96-го року я працюю в центрі. А з плівкою все життя. Тобто з 69-го року я працюю з плівкою. Це все починалося з кінокопіювальної фабрики. Велика, дуже велика частина фільмофонду – це фонди, які були на кінокопіювальній фабриці, на складах. Щоб фільм можна було тиражувати 300 копій, 500 копій, то для того, щоб зробити такий великий тираж, це робився дубль негатив, контротип. І от з цього контротипу велась масовий друк. І от після того, як це все надрукувалося, фільми розійшлися, вихідний матеріал, контротипи особливо, вони залишались на підприємстві, на кінофабриці. Їх ніхто, всі кіношники, всі розуміють вагу цього матеріалу, вони були на складах. Найстаріший, мабуть, якщо з позитивів, то це 13-го року. Це є фільм «Горе Сари». І у нас є фільми, які в нас є. Варіант старий, варіант відреставрований і варіант цифри. Тобто оце вже серйозний підхід до архівної роботи. Але збираємо ми не лише фільми, збираємо також кіноматеріали, тобто те, що стосується фільмів, але не є плівкою, тобто фотографії, постери, якісь розкадровки, замальовки, сценарії, особисті речі кінематографістів. Для цього у нас також є величезний фонд. Власне, наш відділ кіноархів займається упорядкуванням, збереженням цього фонду. І більше того, ми плануємо це робити все, удоступнювати, робити це все, цифровувати, робити це доступним в інтернеті. У нас буде такий проєкт «Медіатека», який ми дуже сподіваємося запуститься восени чи там на початку наступного року, і де вже можна буде в форматі сайту, в форматі в той же час зручної кімнати, обладнаної такою, як читальний зал, в сучасному сенсі читальний зал, приходити, працювати з цим матеріалом, писати дисертації, чи просто писати журналістські статті, чи просто досліджувати, чи просто дивитися фільми, проводити час з користю і натхненням. Багато кіноперіодики, яка так буде нашою в майбутньому бібліотекою. Зокрема, тут можна, я можу показати кілька, у нас є друкованих видань 20-х років, дуже, насправді, рідкісні видання. 20-ті роки – це взагалі епоха, коли був розквіт українського кіно. Але, на жаль, з того часу, бо це була така організація, яка була в УФКу, яка знімала дуже класні прогресивні фільми, це всеукраїнське фотокіноуправління. Це якщо аналог робити, то це типу як зараз Держкіно, але з більшими функціями. Це уявімо собі, що Держкіно юридично об'єднує, включає в себе ще всі кіностудії, ще всі кінотеатри і всі дистрибуційні фірми, які в Україні. От такий конгломерат, якийсь такий конгломерат страшенний.
Взагалі у нас налічується 1500 фотографій в нашій колекції, понад 700 афіш, велика колекція дієфільмів у нас є, такий радянський феномен. А в нас, власне, є ескізи до цих слайдів. Частину з цих ескізів малювали відомі українські художники, які той час працювали на кіностудіях. Наприклад, Тібері Сильваші, у нас є якісь його напрацювання в діафільмах, які дуже досить є маловідомі. І зараз ми продовжуємо просто шукати і поповнювати з приватних колекціонерів. Десь хтось продає щось, десь хтось, от як в Україні ми фільм закривали, ми просто їдемо звідти, все вивозимо сюди. Деякі кінематографісти до нас самі приходять, приносять там режисери чи там якісь асистенти, художники, несуть сюди, тому що це краще, щоб вона зберігалася тут, захищалася держава, ніж там десь у них на балконі буде просто тліти. Робимо виставки. У нас поки що, на жаль, встигли провести лише одну виставку, яка називалася, я вже казав, не був коло Lost and Found. Виставка про кіно 20-х років, де ми включили більшість того, що ми взагалі знайшли не лише в нас, а просто в десятках музеїв і архівів України про цей період, що стосується кіно. Знаходимося в приміщенні музею кіно, ще одна із ітерацій існування центру Довженка. Тут була якраз виставка 20-х років про Вовку, про яку я розповідав. Це була перша виставка, взагалі виставка відкриття музею кіно. І друга виставка, коли мала відбутися якраз виставка кіноплакату українська 20-х років. І поки що вона от в такому стані підготовчому, трішки завмерла, і ми чекаємо, коли закінчиться карантин, коли закінчиться, коли з'явиться знову у нас фінансування відновиться в центрі, щоб ми її нарешті відкрили і показали, тому що це справді доповнить уявлення про 20-ті, а як завжди для нас це така одна з пріоритетних тем дослідження цього періоду. І тут будуть представлені плакати з колекції бібліотеки Вернадська, український кіноплакат, оригінали тих років, якщо ми можемо взагалі вживати оригінал до тиражованих видань, але тим не менше це автентичні плакати того часу, будуть представлені кілька дуже цікавих художників того часу. В першу чергу такі найбільш відомі кіноплакатисти того часу, як Константин Болотов та Афіна Генов, але також художники, які були відомі не лише плакатами, але також живописними роботами, такі як Олександр Саратенко або Микола Івасюк. Там на Сход музею ви можете їх картини бачити. І Олександр Довженко також, як ми знаємо, починав свій творчий шлях не як режисер, а як графік, як карикатурист, як плакатист. І він мав також, коли він почав співпрацювати з Вовку, то його перша діяльність була не режисерська, а саме плакатна. І він тут створив плакати до кількох фільмів, до чотирьох фільмів. Три з них представлені будуть під час на цій виставці, як ми бачимо, ці три роботи: «Синій пакет», «Акули Нью-Йорка», «В пазурах радвлади» – це плакати пензля руки Олександра Довженка, два фільми виробництва Вовку, один фільм американський, який просто йшов в прокаті того часу. Такий дещо простий, мінімалістичний стиль, такі стримані кольори. Олександр Довженко, як кінорежисер, багато хто вважає, все-таки визначніше майстром саме в кіно, ніж в плакатній справі. Але все рівно це дуже цікаво бачити також цей аспект його діяльності. Так само, як цікаво взагалі розуміти, яка тоді була, в принципі, семантика сприйняття кіно через один кадр, через таке плакатне рекламне зображення. Тому було б чудово, щоб ця виставка таки відбулася, щоб ми продовжили нашу діяльність і продовжили цю виставку і інші наші проекти робити відкритими і привабливими для глядачів.